Підприємці центрального ринку продовжують оббивати пороги Луцької міської влади. Цього разу вони зустрілися із виконувачем повноважень міського голови Григорієм Пустовітом. Тема розмови – доля центрального ринку і що буде із робочими місцями. Петро Юровчик продовжує. Центральний ринок Луцька у такому вигляді, як він знаходиться нині, не має права на існування. Про це під час зустрічі із підприємцями заявив виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт. За його словами, міська влада не прагне знищити цей ринок, а лише намагається навести лад у старому місті. Ми розглядаємо такий варіант, щоб ринок той, де пан Пахолко зробив, щоб змінити рух маршрутних таксі, щоб змінити як міських, так і приміських, для того, щоб уже там ми були готові якусь частину, якусь почати перші кроки робити, для того, щоб якусь частину ринку з старого міста перевести на той ринок, який підготовлений паном Пахолко. Ми також не хочемо, вибачте, торгувати там, де не гідні умови для нас і для покупців. Ми також згідні з тим, що потрібно йти до якогось ладу, як ми кажемо, до європейської якоїсь зовнішнього вигляду. Однак за Європою, за ладом, за іншими вимогами нормативів немає людей. Ми просимо вас, щоб дали нам більше років для оренди, і тоді можна робити і благоустрій, і робити красоту і порядок, і Європу. Ми згідні. Виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт запевнив учасників зустрічі, що людей на вулицю ніхто не викидатиме. Підприємці ж переконані, до їхньої думки ніхто не дослухається. А цю проблему варто було б вирішувати спільними зусиллями облспоживспілки, влади та громади. Якщо ви частину ринку знищуєте, а другу частину оставляєте, так теж не може бути. Або переносьте цілий ринок і надавайте людям землю, надавайте кошти, щоб вони зробили щось, або не діліть частками. Ринок, частину не викидаємо. Сьогодні розуміння навести лад і ті ділянки ринку, які передбачали використання їх для парковки, вони повинні використовуватись для парковки. На сьогоднішній день оце чітко на сьогоднішній день є бачення. У депутатів міськради свої міркування щодо майбутнього розвитку території центрального ринку. Це загалом і має стати предметом дискусії на черговій сесії міськради.